Свобода, перспективи, розвиток, просто нормальне життя. Все це інколи, навіть не усвідомлюючи, ставлять на кон зловмисники, йдучи на злочин. Але 78-річний чоловік з Одеси очевидно вирішив, що йому вже зовсім немає чого втрачати. Він рік виношував в собі план жорстокого злочину, марив про помсту, і навіть складно повірити, що накоїв цей дідусь потрійне вбивство. Він ввечері вдерся у помешкання Одеситів. Там жили літня жінка, її 46 шестирічні син та донька, а ще зять. Розправившись з обома жінками, зловмисник з ножем накинувся на чоловіка. Тому вдалося вирватися з рук вбивці, вибігти у двір будинку та покликати на допомогу. Випадкові перехожі терміново викликали поліцейських і медиків, але зарадити трьом смертям їм уже не вдалося. Чоловік вбив усіх, хто лишився у квартирі, і навіть далеко не тікав. Підозвірно порядку статті 208 КПК України затримано. Триває слідство, встановлюються усі обставини події своєї причетності до злочину. Чоловік зовсім не заперечував. Навпаки, пояснив, що план виношував давно. Саме в такий спосіб він вирішив поквитатися із сусідами, яких підозрював у викраденні чималої суми грошей та цінностей із власної квартири. А в місті Ірпені, що на Київщині, рятувальники гасили потужну пожежу на автозаправній станції. Сталося все вранці біля п'ятої години. Зайнялася колонка із пальним. По прибуттю рятувальниками встановлено, що на території модульної АЗС скраплений газ та дизельне пальне виникла пожежа розподільчої колонки та запірної арматури ємності зі скрапленим газом. Дійсно небезпечна вибухова комбінація. Лише дивом все обійшлося без жертв. На гасіння відправили одразу чотири екіпажі рятувальників. За словами вогнеборців, о шостій ранку пожежу повністю вдалося приборкати, але вогонь встиг повністю знищити АЗС. Що ж спричинило пожежу? Ще будуть встановлювати правоохоронці. І пропастки атракціонів на Хмельниччині розваги вихідного дня для кількох людей отримали неочікуваний і м'яко кажучи страшненький поворот. Ви лише уявіть, ви катаєтесь на колесі огляду на чималій висоті роздивляєтеся місто, як раптом колесо клинить. Воно зупиняється. У мене від однієї думки про таке терпнуть пальці. А жителі кам'янця-подільського таке пережили, як то кажуть, на власній шкурі. Вулиця Шевченка в місті камянець сподільський через несправність оглядового колеса в е, пасі опинилося семеро людей. З них троє дітей. Рятувальники на місце приїхали негайно, звісно, з автодрабиною. Як спускали на землю бранців колеса, дивіться. І дорослі і діти ступили на землю цілими і неушкодженими. Лише екстремальних відчуттів люди отримали трохи більше, ніж очікували. А от чому колесо заклинуло, причину несправності ще будуть встановлювати експерти. І наостанок про рекорд. Бо рекордами дуже пишаються українські правоохоронці. Цього разу працівники Служби безпеки України хизуються викриттям найбільшої за історію незалежної України партії контрабандних. Цигарок, от погляньте, відкрита фура, десятки ящиків, набитих тютюновими виробами. Чому цим займалася служба безпеки? Спитаєте ви? Бо контрабандисти пов'язані із міжнародними злочинними угрупуваннями. Вони налагодили постачання в Україну цигарок відомих брендів поза митним контролем. Надалі ділки планували транспортувати продукцію до країн Євросоюзу. Орієнтовна вартість вилученої продукції становить близько 70 мільйонів гривень. Крім того, виявлено 13 вантажних автомобілів, які переміщали під акцизну продукцію. Зараз правоохоронці працюють над тим, щоб виявити корупційні зв'язки між організаторами контрабандного каналу та посадовими особами на державному кордоні на Закарпатті. Як бачите, в житті буває різне. Я щиро вірю, що всіх винуватців чекає справедливе покарання. А ще більше хочу, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.